У родині переселенки з Луганська Марини Дудник три малолітні доньки. В селищі Кам'яне під Запоріжжям проживає з 2014 року. Переїхала сюди разом зі старшою донькою, коли на Луганщині розпочались активні бойові дії. Дівчинці тоді не було і 3 років, розповідає жінка. Над нами дуже сильно пролетіли бомбардувальники, як їх правильно називають. Ми їх побачили здалеку. Від страху, від переляку побачили ті ракети, як вони скидали по окрузі та побігли до підвалу. І в мене Насті на той момент було 3 років не було. І з того моменту я поняла, що треба оттуда уїжджати. З першим чоловіком Марина розлучилася. Він залишився на Луганщині. А тут жінка зустріла нове кохання і пов'язала з ним своє життя. Каже, запорізька земля стала для неї рідною. Звідси нікуди не планують їхати. Народила йому ще 2 дітей. І так стала багатодітною мамою. От. Ну так тут і залишилася. І зараз теж такі думки були звідси уїжджати. Але ж куди вже далі? Наші діти взагалі, щоб такого у них в розумінні не було, що таке війна. Наразі те, що вони бачать, чують, це несправедливо. І відстроюємо все, що зможемо, кожні міста, кожні наші оселі. І може навіть колись побачусь з рідними все ж таки. Незламну ялинку прикрасили на своєму подвір'ї сини Марії Мащенко. Незважаючи на війну і на всі події в нашій країні, діти все одно чекають дива і хочуть подарунків, і тому прикрашають ялинку у дворі, щоб усі перехожі, сусіди бачили, щоб усіх настрій піднімався. Я теж з багатодітної родини, у мене 2 старших сестри. Народилась я в цьому будинку і по цей день тут проживаю. Рік, що минає, розділив життя родини на до і після, каже Марія. Ми більше стали цінувати одне одного, дорожити одне одним, поважати, любити, берегти. Напередодні Нового року до дітей з багатодітних родин завітав Святий Миколай. Доброго дня, доброго дня. Чекаю новорічні свята, чекаю, щоб був мир на всій Україні, щоб була радість. Щоб закінчилася війна, щоб все було гарно. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.